Шановні мої пані, мої паночки, мої паняночки, вітаю вас з жіночим днем. Ви восьме диво світу. Бо жінка – то прикраса. Жінка – берегиня домашнього тепла. Жінка – друг, кохана. Жінка є саме тією шиєю у голови. Як поверне голову, так і буде. Жінка – то тепло, то спокій в домі. Жінка – то тил наших чоловіків. Заради вашого щастя, заради майбутнього наших дітей, зараз чоловіки віддають своє життя, боронять нашу спільну і кохану жінку, нашу неньку Україну. Бажаю кожній спокійного ранку, доброго дня і тихої ночі, впевненості, витримки, здоров'ячка, щоб ми дочекалися своїх рідних і близьких з передової. Дай Бог нам всім щастя і миру. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава героям! Все буде Україна! Шановні наші українські жінки, вітаю вас цим чудовим святом весни, ніжності, краси і в той же час рівних прав та сталевої мужності. Адже ви ті, хто дарує нам сил, наснаги, хто дозволяє нам не втрачати віру у добре та світле. Щоб ви любили нас так, як ви любите зараз, ніколи не забуваєте, підтримуєте. Без вас нам би було дуже складно. Щоб ви кохали і були коханими, і на вашому шляху завжди були гідні та достойні чоловіки. Бо ви наше майбутнє, майбутнє в вас, в наших дітях. Щастя вам, здоров'я, миру в серці і миру над небом. Бажаю вам залишатися такими чарівними, як ви є. Бути сміливими, а найбільше бажаю нашої найшвидшої перемоги. Пам'ятайте, що ми вас захищаємо, будемо захищати. Вірте в нас і в нашу перемогу.